ты что? Ну так и я. А я? Конечно, а я съела. Вообще 100% съела. Ir visi žmonės, kurie ateina pas mus,
і сутейка, і мусу поставлю, і мусу на мусу. Я дуже хотів би подякувати всіх тих, хто долучився до організації цього чудового дійства, цієї першої проби, цього першого року фестивалю мистецтв. Високоповажний пане Мусорок Володимир, дорогі друзі, всі учасники цього першого міжнародного фестивалю мистецтва. Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Толтос весе! І це насправді дійсно так. Обов'язково любіть українську пісню, бережіть її. Хай обов'язково звучить вона у всіх краях і по всіх світах. Ir iš tikrųjų taip ir yra. Jūs iš tikrųjų gerbkite ir tausokite Ukrainos dainą. Ir tada skamba visuose pasaulės kampelėse. Отже, сьогодні дарує мистецтво української пісні. Ірgi dabar dovanos Ukrainos dainos мене. Лауреат українських хорових конкурсів імені Леонтовича, Січинського та Авдієвського. Леонтович, Авдієвського, лауреати. Мішаний хор Чернігівського музичного коледжу імені Ревуцького. Міжрусівського Чернігівського хора з Ревуцького роду. Художній керівник і диригент, народна артистка України Марина Гончаренко. І диригентка Марина Гончаренко. Вітаю!